Ми ж її бачимо. Хто це? Ми ж бачимо її. Угу. Чого ви туди полізли? Хочете падати? Сашуля? Я що? Стой, сам буду дати. Я був аж там, на крыше, там. Не треба туди, на дах туди не треба лізти. Переметнувся до вас. Переметнувся до нас? Мам, попить. Давай, дякую. Дякую, Сонечко. Ух, яке холодне. Обережно пий, добре? Можна отут сісти? Добре. Поп'єте і підете на площадку. Гаряче? Гаряче. Сідай на платочку. Саша, дай поправлю. Як? Ванька, не штовхайся. Ми куди не йдемо. Йдемо. Ні. Ми не йдемо Ви хочете на цю площадку? Так. Да. Лежить. Ходи, Надюнька. Дві. Три, Надюнька.